Subjectif. Українці все ще спостерігають за Євробаченням. Війна війною, але спочатку пісня. Боже. Да-да, ви взагалі помітили, що в відборі на Євробачення більше скандалу, ніж в самому Євробаченні? Україні ніби пороблено з Євробаченням. Скандалів навколо участі України не було лише до 2003 року. І це дуже сумно, тому що от наша виконавиця Аліна Паш мало того, що була в Криму, так потім ще й підробили документи. Я не робила якоїсь какахи. А потім ще й вийшло, що і гурт «Калош», який ми всі так любимо, також, ну, вроді якось не камільфо відправляти на це Євробачення. Кажуть, що наш учасник гурту був в Росії. Тіпок, покажи листок. У 2013 році я дійсно був в Росії на концерті Михайла Поплавського, як масовка, просто флопав, не виступав. Сильно? Красава. Красава. Я думаю, що в нас знову ж таки ніхто не поїде на Євробачення, бо поляха просто зібрали хрен знає кого. Може, це вже час, щоб Україна сказала, що може нам не треба на то Євробачення, бо що там нікого ніяк відправити не можемо. Друга цікава новина. Головний офіс за львівською митниці відключили від світла за борги. Да-да, хто там казав, що в нас митниця копається в грошах? Вон, бачите, ребята не можуть заплатити за світло і за те, щоб електрочайник ставити. Ну, погодьтесь, ну це прям дуже смішно. Та й таке, що? І третя цікава новина. В нас оновився Патреон. Ви ж знаєте, що ми розкачуємо наш Патреон і там оновлення. Я там буду кожного тижня писати якусь новину. В кінці місяця буде виходити окремий подкаст саме для вас. А також ми працюємо над різним мерчем, який будуть отримувати наші патреони. Тому заходьте, підтримуйте нас на Патреоні, тому що для нас це важливо, а для вас додатковий контент. Побачимось! Як ви вже зрозуміли, це п'ятниця і це саме час для суб'єктивних новин. Суб'єктивні новини. А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин зі всього світу з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати нашим патронам, а особливо вот тим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина, як завжди, про метаверси. В нас, здається, не було ні одного випуску без метаверсів. А тепер вона відносить нас в Китай. Китай, як мінімум 10 міст додали Метаверс в програму свого економічного розвитку. І це дуже-дуже круто, тому що, ну блін, технологія, значить, працює, хоча ніхто не знає, що той Метаверс має бути. В результаті, як виявилось, Китай, скоріш за все і почнеться, тому що там, прям на державному рівні, вирішили розвивати метаверси. Міста хочуть розвивати метаверси для того, щоб дати можливість локальним жителям або туристам походити, подивитися, який гарний в нас Китай. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Але при цьому також багато місць хочуть додати метаверси для того, щоб люди могли ходити в державні організації і, блін, заплатити за світло, за воду і так далі, але вже в метаверсі. Як кажуть самі китайці, що людям із-за ковіду не можна мандрувати, дуже важко кудись вийти, тому вони хочуть додати можливість людям хоча б походити по державним організаціям. При цьому в метаверсі всі ці будинки будуть створені точно такими ж, як вони були в реалі. Люди зможуть там ходити і вообще насолоджуватись тим місцем, де віртуальний і реальний світ прям об'єднуються разом. За планами Китаю, вони хочуть вкладати величезні гроші в розвиток так називаємої Digital Economy. При цьому, як ви пам'ятаєте, Китай прям майже забанив всі криптовалюти, але в Digital Economy вони хочуть дуже сильно вкладати. І Metaverse – це одна з ключових речей. За планами, вони хочуть збільшити ВВП з Digital Economy до 10%, хоча зараз воно приблизно 7.8%. Ну і от, як ви бачите, майбутнє вже наступило, але, на жаль, не в нас. Друга цікава новина про наш мозок. Виявляється, що от у всьому світі люди стараються створити квантовий комп'ютер, а по словам Bon & Turing команд, наш мозок – це вже є квантовий комп'ютер. Нічого собі. І при цьому вони випустили дуже крутий ресерч, в якому кажуть, що наш мозок просто емулює математику. Бо, як приклад, вони приводили, що 6-10 тисяч років назад люди не знали чисел, але при цьому не губилися, думаючи, скільки ж дітей вони загубили. Вони там загинали пальці і так далі, але вони знали, що якщо в них там 10 дітей, хоча вони не знали слова 10, якщо один пропав, то в них залишилось 9. Ну і в результаті вони знали, що якщо хтось щось пропав. Ексель!
І при цьому вони приводять такий приклад от в статті, яку ми вам додали, що якщо ви знаєте, скільки буде 4 плюс 5 – 9, наступного разу, коли я вам скажу, скільки буде 4 плюс 5, ви не будете це підраховувати. Ви будете знати, що це 9. І тому вчені видали декілька картинок, бо вчені в нас що люблять картинками. Вони провели скан мозку, коли людині задавали якусь математичну операцію. І як виявилося, що одна частина мозку займається тим, що знаходить вирішення арифметичної проблеми, а інша частина мозку робить так, типа, ну, здається, ця херня дорівнює 9. І от 4 плюс 5 – 9 – це ви не рахували, ви вже знали цю відповідь. Знову ж таки, виявилося, що ми, як люди, не знаємо, як наш мозок процесить математику. Сама математика для мозку – це просто якийсь такий віртуальна мова, яка допомагає знаходити якісь рішення. Але все ж таки, наш мозок працює на знаходження прям от правильної відповіді. Точно так же, як працюють квантові комп'ютери, де вони вистраюють кубіти, і в якийсь момент вони, люди на них дивляться і знають, о, відповідь 9. Точно так же працюють і наші нейрони. Коротше, дуже цікава стаття, дуже цікаво, чи виявиться наш мозок таким квантовим комп'ютером, і чи працює він як квантовий комп'ютер, тому що раніше ми все ж таки думали, що він працює якось по-інакшому. Хоча це ж мозок, ніхто не знає, як він працює. Третя наша цікавинка. Пам'ятаєте Pegasus? Да-да, Pegasus – цей софт, який можна було закинути на любий iPhone, на любий Android, а потім дивитися, що ж там робиться, і людині навіть не було потрібно клікати на якусь лінку, чи ще щось, просто відправляли меседжем. Сам софт Pegasus зробиться такою компанією, як NSO Group, вона з Ізраїлю, і от вже декілька років з нею воюють прям всі корпорації. По ідеї, Pegasus був задуманий, що він буде використовуватись державними органами для того, щоб слідкувати за терористами, бандитами і так далі, але по факту виявилось, що Pegasus'ом користуються для того, щоб спостерігати за журналістами, за активістами, за борцями за права людей і таке інше. І от в минулому році Сполучені Штати Америки заборонили любі організації працювати з ізраїльським NSO Group для того, щоб Pegasus не розвивався. Компанія Apple постійно подає в суд на NSO Group за те, щоб вони перестали використовувати діри в iOS для того, щоб Pegasus працював. І тепер Європейський Союз вирішив, що ні, та херня нам надоїла. Тому що нещодавно знайшли, що Pegasus використовували для того, щоб спостерігати за трьома активістами в Польщі, які критикували владу. О, курва! Що вроді як досить проти свободи слова і взагалі приватності даних любої людини. Тому Європейський Союз зараз теж б'є в колокола, каже, що Pegasus це погано і з NSO Group працювати не можна. NSO Group, як завжди, відмалчується і просто створює нові версії Pegasus. Коротше, це дуже дивно, коли держава з однієї сторони використовує Pegasus, а з іншої сторони інші частини держави хочуть цей Pegasus заборонити. Подивимось, тепер проти Pegasus вже і Apple, і Сполучені Штати Америки, і навіть Європейський Союз. Всі deeply concerned. Новини з Фейсбука. Вони вирішили перейменувати свій ньюсфід, це таймлайн, на якому ви дивитесь всі новини, просто фід. Чому вони вирішили це зробити? Тому що після того, як вийшов Facebook Files, знайшли, що, в принципі, люди читають всі новини з Фейсбука. А люди, які пишуть новини, вони знають, як їх пушити наверх, щоб алгоритми їх ранкували вище, тому коли ви відкриваєте Фейсбук, в першу чергу ви бачите новину про щось гидотне, про якусь зрадоньку і таке інше. Самі Фейсбук вирішили з цим боротися, сказали, що депресія на людей не треба розганяти, і для того, щоб показати, що вони дійсно хочуть з цим боротися, вони перейменували NewsFeed просто фід. Сподіваємось, що за цим перейменуванням буде також якесь технічне рішення, яке нам всім допоможе в кінці кінців бачити в таймлайні Фейсбука не тільки зрадоньку, а й котиків, якісь свадібки, те, що ваша сусідка спекла якийсь пиріг. От таких нам оновлень більше треба, а не те, що сказав якийсь п'яний політик про те, що хтось на когось нападе, а хтось на когось не нападе. Коротше, більше котиків вам в ленту. І остання наша цікавиночка на сьогодні. Компанія Coinbase купила рекламу під час Супербоулу. Хто дивився Супербоул, тот бачив ту рекламу, яка показувала QR-код, який відбивається від сторін екрану. І от в течені 60 секунд по екрану бігав QR-код, і всі дивились, чи попаде він в кутик чи ні. Багато людей його зісканували і побачили, що це реклама Coinbase. При цьому Coinbase сказав, що ті, хто доєднається до 11 лютого, отримують $15 собі на рахунок. Реклама вийшла настільки популярна, що Coinbase здох. Да-да, велика кількість людей дивилась на цю рекламу, просканувала, зайшла на Coinbase і Coinbase впав. З іншої сторони, це офігенна реклама, але дуже дорога. Просто до прикладу, мені здається, реклама на Супербоулі мінімум коштує приблизно $6 мільйонів за одну хвилину. Але дивлячись на
те, що сам Супербол дивиться багато-багато мільйонів людей, показати цю рекламу всім людям, для того, щоб вони пішли і почали торгувати криптою, яка зараз неймовірно популярна, а також реклама інших криптобірж була також дуже популярна на Суперболі. Там був і якийсь Checkout.com, і FX, і ще декілька бірж. Коротше, як ми бачимо, криптобіржі заманюють як можуть тільки користувачів, от навіть тепер на Суперболі. Що ми можемо сказати звідти? По-перше, реклама на Суперболі дійсно працює. По-друге, якщо ви зможете поставити QR-код, кучу людей зможе зайти, і ви це зможете відтрекати. І по-третє, ну, як бачите, Coinbase не витримав. Не витримав напливу людей, які хотіли почати торгувати криптою. Суб'єктивні новини. Ну що, як тобі новини? Тобі сподобалось, а ми хочемо донести їх до більшої кількості людей. Тому лайкосик ставимо. Суб'єктивні новини. Що ж, і переходимо до спеціальної новини, про яку хотілося б трошечки більше поговорити. Третя година ночі за нашим, або перша за лондонським. Це вже точний час вторгнення. Ми зараз знімаємо це все в середу, 16 лютого, якраз в день, коли Росія, по даним з Sun і інших таблоїдів, мала би на нас напасти. Я живий! Як ми бачимо, 15 лютого Росія почала відводити якісь війська. Росія відводить частину військ від українського кордону. Міноборони Росії повідомили, що частково відводять війська. Дані західної розвідки інші. Супутникові фото підтверджують не відведення, а нарощування російських військ. Говорити не означає робити. Зрозуміло, чи вони дійсно відводять, чи вони приводять. Це вже хай воєнні експерти говорять, що буде далі. Відводить чи не відводить. Я можу вам сказати, я як хірург 72 роки. Та я хоч одного, ну точно заріжу, падлу москальську. Але якраз після того, як вони сказали, що вони відводять якісь війська, на Україну пішла дуже масована кібератака. Сайт Міністерства оборони, Збройних сил, а також мобільні додатки двох державних банків сьогодні лягли. Дійсно, вчора, 15 лютого, була здійснена найбільша в історії України DDoS-атака. Першими, хто впав від цієї кібератаки, був Приватбанк, якого тупо задедосили, а потім впало Міністерство оборони України. Вставай! Через не можу. Через ще трохи. До кінця. Про що ми можемо говорити зараз? Кібератаки будуть невід'ємною частиною бойових дій вообще усюди. І як ви бачите, навіть в риториці американської влади кажуть, що якщо будуть кібератаки на Америку, вони будуть це сприймати як реальна атака. А нам з вами треба готуватись до того, що буде більше. Україна готова до подібних атак. І якщо зараз це була атака на сайт Міністерства оборони чи на приват, можливо, що ці атаки будуть на більш необхідні для нас організації. Це можуть бути і електростанції, це можуть бути і лікарні, це може бути і супермаркет. В результаті не треба панікувати, треба готуватися і зрозуміти, що правила війни, як ми бачимо і як експерти кажуть, вони досить сильно змінились. Без паніки. І те, що відбувається зараз, і пугання зброєю біля границі, і кібератаки, а також навіть те, як медіа пропонує різного роду інформацію, такі штуки будуть постійно, і це частина війни. І тому, якщо ви почнете панікувати, вважайте, що ви стали жертвою гібридної війни уже. Тому потрібно видихнути. Заспокоїтесь. Не треба от вам цього всього читати, не треба вам це все приймати близько до серця. Всюди діліть на 100. Ми зараз можемо побачити, що такі таблоїди, як The Sun і так далі, вони вже навіть писали пости про те, що Росія точно нападе на Україну, хоча вони ссилались на секретний істочник. Ну, розумієте, да? От зараз таблоїди говорять точно так же, як пані Мирося з Фейсбуку, яка каже, що, блін, я от точно знаю, в мене є син двоюродний брата третьої лікарки, від якої я народжувала, і він казав. Коротше, таблоїди зараз роблять те ж саме. Навіть Reuters взяли і запустили стрім, на якому показували Хрещатик, і підписали, що Хрещатик якраз перед атакою Росії. Коротше, це піздец. Я чесно вважаю, що це дуже-дуже погано, і дуже жахливо, що ніхто з них не понесе ніяких ні штрафів, нічого за те, що вони дезінформують людей. З іншої сторони, ребята в Києві дуже прикольно поступили і вивісили об'явлення про продам гараж на дроні перед цим стрімом. І мені здається, це найкраща відповідь, яку ми могли би придумати. Добрий день. Добрий. Я цікавлюсь з приводу продажу гаража на Солом'янському районі. Та я вам ще раз говорю, ви ошиблись номером. Який гараж?
Провірте номер. Всього доброго. Тому тримайтесь вкупі, тримайте голову холодною, не панікуйте. Все це буде, це частина війни, це частина того, що буде відбуватися ще, напевно, дуже-дуже багато часу. Тому, не знаю, напевно, одне з найкращих дій буде поїхати до бабці в деревню, де немає інтернету, і слідкувати за козами, як каже Кріс. Це буде найкраще, що ви можете зробити. Тому не переживайте і готуйтесь до того, що цього буде все більше. На цьому все моє найкраще в світі катани. Дякую, що додалися аж до цього моменту. І далі по старій схемці. Лайк, підписка, дзвіночок, а може залиште свій коментар. І головне, не панікуйте і не хворійте мені.